Наше майбутнє – діти, і дбати, щоб вони були здоровими, треба з перших років життя. У 1989 році при Харківській міській стоматологічній поліклініці номер 7 заснували Центр дитячої анестезіології у стоматології. Це була визначна подія для міста. Створюючи центр, думали про те, щоб надати юним харків'янам та їх батькам найкраще медичне обслуговування та лікування, розповідає головний лікар Харківської стоматологічної поліклініки номер 7 Наталія Удовиченко. Это городской центр детской анестезиологии и стоматологии, который является единственным центром в коммунальных учреждениях нашего города и задача которого сегодня принимать всех детей, независимо от их социального статуса. Дитина завжди боїться болю, а у центрі дитячої анестезіології пропонують лікування без стресу, під загальним наркозом. Тут вирішуються найскладніші питання зубно-щелепних патологій і зовнішньої естетики. Лікарі озброєні сучасними методиками та найкращим стоматологічним обладнанням. У нас є єдина в місті стоматологічна поліклініка, дневний стаціонар, де дитина після общого обезболювання може віддихнути рядышком з мамою, щоб у дитини не було цього моменту відриву мами, коли його забирають на процедуру. На базе нашей поликлиники находится уникальный японский томограф, который дает возможность изначально провести планирование тех необходимых манипуляций, которые мы будем делать под наркозом. А правильное планирование – это сокращение времени того, который ребенок проведет под наркозом. 3D-томография дает возможность подобрати ребенку необхідне ортодонтичне лікування, якщо в цьому буде теж необхідність. Важливо, щоб діти з перших років життя не боялися відвідувати стоматологічний кабінет, говорять лікарі. Ішли до лікаря з посмішкою і гарним настроєм. Тоді ефект від лікування буде набагато кращим. Але є маленькі пацієнти, які категорично відмовляються від зустрічі зі стоматологом. Ми дуже боїмося, да, тому ми вирішили не портити ребенку нервну систему і лічити так зуб. Ребенок просто боїться. Йому 3 годика. Об'яснити ребенку тяжело, що це безболезненно, можна полічити зубки. Приходиться лічити зуби під общим обезболенням. Приходять діти, бояться білих халатів, а потім більш-менш добрее к нам відносяться. А вначале сильно кричать, плачуть, беруться. Ну, хоча улыбаються. Особливо турботливо ставляться у центрі до пацієнтів з проблемами зі здоров'ям, які не дозволяють дитині контролювати поведінку і супутні емоції. І для таких дітей седаційний метод – єдина можливість отримати стоматологічну допомогу. Нужна ли така допомога? Нужны ли такі маніпуляції для того, щоб пролічити дітей? Ведь появилось огромное количество нових препаратів. Но мы можем с убежденностью на 100% сказать, что такая помощь необходима. Это дети с заболеваниями нервной системы. Это дети, у которых существует огромный страх, и психоэмоциональное состояние этих детей не позволяет их лечить в условиях общего приема. Ну, например, дети с ДЦП. Как бы не хотелось нам поговорить с таким ребенком, как бы нам не хотелось убедить его в том, что данная процедура ему необходима, к сожалению, данный контакт невозможен. Перш ніж прийняти рішення про лікування під наркозом, маленьких пацієнтів ретельно обстежують на відсутність протипоказань до такої процедури. А мами особливих діток з теплом та вдячністю розповідають про турботливих та уважних лікарів центру. Особливий дитина, у мене дитина з першої групи, він незрячий, у нього сахарний діабет з дитинства, у нього лік дитинства. Коли зараз ми втратили зріння, коли ми звертаємося теж, Наталя Николаївна дає машину, приїжджають додому, забирають Максима. Ну и привозят в это шикарное отделение, где им тоже оказывают помощь. Профессионалы. Причем профессионалы с большой буквы. Это люди, которые действительно занимают свое место в жизни. Нам очень приятно, когда к нам приезжают пациенты из других районов и говорят, мы хотим лечиться только у вас. Пожалуйста, мы работаем только для вас. Щоб дізнатися, що думають про їх роботу маленькі пацієнти, лікарі клініки організували конкурс на кращий малюнок зі стоматологічної тематики. Автори найкращих робіт отримають подарунки. Саша Гейда у конкурсі участі ще не брала, але ідея малюнка у дівчинки вже є. Я б нарисувала зуби з глазами, як би зуби з глазами, і на них там зубна фея сидить, таке, з паличкою волшебною.